Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобає, то більше людей отримає важливу інформацію, бо так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. З нами на зв'язку політолог Максим Джигун. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо з такої для мене трошечки прикрої ситуації, тому що мені, як медійнику, і да, начебто це не характерно, щоб про таке говорили медійники, але мені вкрай не подобається, коли у нас ситуація в країні перетворюється на таке, що будь-які проблеми можна вирішити, пробачте, лише через телевізор, лише через публічні звернення, лише через якусь, ну, от таку от колотнечу, да, саме суспільну, саме масову суспільну колотнечу. І у нас вже до цього, ну, по суті, долучаються деякі бригади. Напередодні перевели з підвищенням, як потім сказали, в десантно-штурмових військах командира, я так розумію, вже колишнього 80-ї бригади Еміля Ішкулова. А от якраз командири батальйонів та дивізіонів цієї бригади записували відеозвернення, в якому сказали, що ні, залиште нам нашого, значить, комбрига. У нас з ним прекрасні стосунки. Ну і раніше ще вони додавали, що він там відмовлявся і виконував, не те, щоб відмовлявся, а просив додатковий час на відновлення своєї бригади, на поповнення боєздатності. І от те, що в армії починають вирішувати, ну, внутрішні історії, пробачте, через телевізор, ну, це означає, що якісь прямі шляхи не працюють. Чи як ви оцінюєте таку, ну, публічну демократію тепер уже у війську? Ну, перш за все, там, не маючи усієї повноти інформації з приводу планів вищого керівництва Збройних сил на командувача бригади 80-ї, і не будучи там всередині системи, нам складно сказати, чи правильним там було рішення щодо підвищення Еміля Ішкулова. Ми цього і не обговорюємо, бо тут ми справді некомпетентні. Точно не відчуваю за собою такої компетентності. Я скоріше про те, як бійці, як командири підрозділів вирішують, що треба звертатись до громадськості, звертатись публічно, значить, у них не працюють якісь прямі механізми, які могли би, ну, в цю сторону порухати. Те, що можна сказати з впевненістю в тому об'ємі інформації, який ми маємо, це те, що той рівень довіри, який є між бійцями 80-ї бригади і керівництвом, це розкіш, якою не можуть похвалитися, ну, багато бригад в Україні та й за кордоном. І очевидно, що в умовах такої широкої війни Росії проти України брак досвідчених командирів з такою взірцевою репутацією в нашій країні є буденні. Не вистачає людей. Власне, з цієї причини типовими є ситуації, коли молоді, мотивовані хлопці, які вперше прийшли до війська під час повномасштабного вторгнення, за кілька років там важкої наполегливої роботи проходять серйозні кар'єрні щаблі, отримують керівні посади. Інша справа, якщо у випадку з Ішкуливим істинною причиною там зняття його з посади комбрига є незгода на виконання в той момент і період часу завдань, які загрожували значним втратам особового складу. Я, до речі, переконаний, що саме намагання зберегти якомога більше життів є однією з причин, чому виходять з подібними зверненнями бійці 80-ї бригади. Як на мене, в таких ситуаціях між керівництвом Збройних сил, командуванням окремих підрозділів має відбуватися більше комунікації, та завдяки якій можуть визначитися істинні причини розбіжностей в поглядах чи не готовності бригади тут і зараз виконувати цю задачу і, відповідно, коригувати спосіб цієї комунікації і взаємодії. Тому що завдання ж не лише в командирів бригади, але й у вищого керівництва ЗСУ полягає в тому, аби берегти життя особового складу і підтримувати високий бойовий стан війська. Тому, звісно, коли ми стаємо свідками подібних публічних розголосів, це означає, що вирішити проблему внутрішніми інструментами, які насправді існують, які розповсюджені, які в будь-якої інституції, вони не працюють, вони дають збій і вони примушують окремих військових вдаватися до такої спроби винести в публічну площину ту проблему, яка існує, і вирішити її саме через громадський розголос. Тому що ж ключова цільова аудиторія цього звернення була ж не стільки, очевидно, з-поміж представників
там Генштабу чи інших керівників Збройних сил, скільки в широкого загалу, який мав би вплинути якось на цю ситуацію. Звичайно, приємно там, що деяких людей, таких саме як Емілі Шкулов, вони потрапляють після цього, ну, ймовірно, потраплять до якихось вищих посад, вищих кабінетах, але й на місці також потрібно розуміти, що люди забезпечені, люди знаходяться під контролем і вони виконують свої завдання ефективно. Ну, власне, за нормальних бійців і за нормальних командирів, це мені точно відомо від різних людей, які зараз у абсолютно різних там родах і видах військ і таке інше. Так, є змагання за те, щоб собі притримати чи там просто заполучити, що називається, когось кращого. От конкуренція за кадри – це те, що в нашій армії зараз є. Це точно фіксується. Але давайте тоді про ще один кейс з публічністю, але тепер уже з прицілом на політику. Роман Червінський, це контррозвідник український, який підозрюється у двох справах, зокрема і про аеродром Канатове на Кіровоградщині. Ну, він, по-перше, сказав в інтерв'ю «Українській правді», що і операція з вагнерівцями, і операція по Канатовому були правильними, і він би, як ну, за тих же умов, він би все одно таке робив. Але він сказав іще, що ну, не виключає, що може піти у політику, да? І оця суспільна, знову ж таки, розповсюджена теза про те, що от хлопці повернуться з війни, і от тоді всі вони прийдуть в політику, і от тоді вони наведуть порядок. Це така трошки, як на мене, інфантильна думка, тому що, ну добре, зараз вони воюють, а ми тут сидимо в тилу, так давайте ще і тут ми в тилу не будемо нічого робити, а дочекаємося, поки вони повернуться, і щоб вони знову робили ну, щось корисне для України. Це така трошки, ну, з моєї особистої точки зору, інфантильна політика, але військові у політиці і отакі заяви, що ви про них думаєте? Ну, думаю, що протягом 2,5 років війни головним політичним актором в Україні залишаються саме Збройні сили України. Незважаючи на те, що в нас там понад 400 є політиків у Верховній Раді, є міністерства, є Офіс Президента, є інші люди, саме Збройні сили визначають успіх держави сьогодні на міжнародному рівні. Та кожен пакет військової фінансової допомоги, кожне рішення щодо посилення інтеграції України в ЄС чи НАТО були би неможливими, якби не той результат, який забезпечують ЗСУ на полі бою. Але в цих умовах не дивно, та, що рівень довіри до військових залишається одним з найвищих з-поміж всіх соціальних інститутів України. І 2,5 роки всі соціальні опитування соціологічні демонструють таку тенденцію. Звідси ж вочевидь очікування того, що у повоєнний період суспільства збережеться запит на прихід до влади людей з військовим досвідом і участю там в цій російсько-українській війні. Хоча насправді побутує думка, що люди, які зараз знаходяться у війську, не дуже то й будуть прагнути в більшості своїй прийти до політики, тому що маючи такий соціальний капітал, як вони мали у війську, розмінювати його там на якийсь депутатський мандат, де таке є передбачення, якість політики не надто підвищиться в найближчі там скликання та політичні цикли, це було би там таким несхідним рухом для окремих людей, які збудували своє ім'я в армії, яким довіряє більшість суспільства. Що ну, стосується... так, а власне запит оцей на партію військових і окремо на партію волонтерів. У нас же все більше говорять про те, що вибори рано чи пізно таки відбудуться. Я знаю точно, що політичні штаби працюють уже над підготовкою до незрозуміло коли, але до виборів. І оцей запит на умовну партію волонтерів чи партію військових, чи спільну партію військових і волонтерів. Це справді те, що буде сильно-сильно жити і всі навіть існуючі політичні сили почнуть чи вже починають рекрутувати до себе людей з отаким досвідом, типу волонтерів і військових. Справа в тому, що ми вже маємо досвід 2014 року виборчої кампанії парламентської, за якої ну кожна політсила, яка пройшла до парламенту, мала за честь, але й не тільки за честь, але й з точки зору там свого просування електорального намагалася затягнути до своїх списків кілька
представників військового там сектору, учасників Революції Гідності, людей, які брали участь в АТО, і просто за рахунок них виїжджала і отримувала рейтинги. До речі, чимало з тих людей, які були пов'язані так чи інакше із військовою справою, або самі себе дискредитували, або яких дискредитували ті партії, які взяли їх до списків. Тому так, соціологія свідчить про те, що рівень підтримки участі військових діячів, волонтерів у політиці, вона є високою. Я думаю, що буде запит ще й на частину блогерського, так скажімо, середовища, та, яке таке також сколотило величезні зараз такий соціальний капітал і кількість людей, які за ними слідкують. І, до речі, корелюється це із готовністю голосувати. Але, знову ж таки, з ходом часу ситуація може змінюватись. Більше того, що стосується там пана Червінського, до нього можна ставитися по-різному. Але заяви от про бажання політичної кар'єри в нинішніх обставинах, як на мене, виглядають, м'яко кажучи, невчасними. Та в Україні зараз дуже непроста ситуація на фронті. І в нас є декілька несприятливих зовнішніх факторів, таких як виборча кампанія в США, і невідомо, як вона закінчиться, чи посилення співпраці Росії з Китаєм, яка, попри всі заяви, відбувається. І оці фактори, вони не додають якогось оптимізму зараз, і наразі взагалі невідомо, коли ця війна закінчиться, і на яких умовах вона закінчиться. Тому заяви от про політичні амбіції, вони є правилами такого поганого тону. А що стосується там мотивації, та, бо він говорив ще й про мотивацію, що він там, щоб захистити свою сім'ю, захистити інших людей, і себе, і свої там цінності, він готовий йти до політики. То, от, на жаль, в наших реаліях люди дуже часто йдуть в політику саме із метою там отримання різного роду індульгенції, і хоч від скликання до скликання таких гарантій особистої безпеки для там депутатів, чи я думаю, що мова йшла про депутатство в першу чергу, і хоч можливостей індульгенції стає менше, але такого варіанту ніхто не відміняв. Але навіть ті політики, які вже давно сидять у високих кабінетах, в тому числі в парламенті, вони розуміють, що зараз будь-які розмови про виборчі кампанії, вони грають радше в мінус, тому що люди поляризовані, люди наелектризовані ситуацією на фронті, тому радше краще говорити про те, де взяти додаткові дрони, де взяти додаткові можливості для посилення країни, аніж про власне переобрання до парламенту. Хоча ви абсолютно праві, штаби провідних політичних сил в Україні зараз вже думають, кого б із представників військового сектору заманити до себе, аби отримати додаткові бали. Знаєте, я пригадую ситуацію, коли до блоку Юлії Тимошенко взяли тоді нашу Надію Савченко, і на якій, до речі, покращили значно свій фінальний результат виборчий. Але що це перетворилося в результаті, ми також добре знаємо. Ну так, і ідоли народжуються, але потім ідоли і знищуються. Так буває в виборчих процесах. Давайте тепер до міжнародки. Дивіться, в Будапешті проходило засідання глав комітетів в справах ЄС. Це для країн вже членів Європейського Союзу, ну і парламентських комітетів з інтеграції до ЄС для тих країн, які намагаються приєднатися до Європейського Союзу. Відповідно, Україна – кандидат зараз. Так от, по-перше, різні делегації від країн-членів Євросоюзу приїхали, що називається, в пониженому статусі. Тобто хтось присилав не міністра, а чи там голову комітету, а заступника голів комітетів. Були дуже різкі заяви на адресу Угорщини. Про те, що Угорщина зараз невдало користується своїм головуванням в Раді Європейського Союзу. Ну і свіжий такий, свіжа конфліктна ситуація, тепер уже не з Угорщиною, хоча Угорщина теж про таке подібне щось заявляла, тепер про Словаччину, яка обіцяє чи там погрожує припинити постачання дизелю в Україну, якщо Київ не відновить потік російської нафти через українську територію з Росії до, відповідно, Словаччини. І уже начебто Рада Європейського Союзу і Рада Європи відмовила і Угорщині, і Словаччині в тому, що буде тиснути на Україну, щоб Україна знову відкрила цей транзит. Але як нам оцінювати ці погрози?
Погрози оцінювати як звичну риторику окремих представників Європейського Союзу, на жаль, Європейського Союзу, тому що це ті люди, які якихось спільних зв'язків із європейськими цінностями і прагненнями, з якими створювався Європейський Союз, не мають. І насправді позиція Єврокомісії дуже тішить, тому що там чітко сказали, що в кожної країни ЄС має бути запас пального, запас нафтових продуктів щонайменше на 90 днів, тому ніякої кризи створювати не потрібно, звинувачувати Україну не потрібно, давайте будемо розбиратися. Тобто те, чим зазвичай користується Орбан в європейських інституціях разом із Фіцо, затягування процесів і невиконання якихось своїх там зобов'язань, зараз демонструють і з іншого боку представники Єврокомісії, які вказують, що ніякої кризи не відбулося. Справа в тому, що ми чимало чуємо ультиматумів з боку Угорщини про те, що а ви зробіть ось таке рішення, і після того ми розблокуємо вам допомогу, чи ми там не будемо блокувати якісь інші рішення, фінансові чи військові. І дуже часто ці ультиматуми виконує Україна, так як було у випадку із, наприклад, OTP-банком, який Сіярто впевнено вимагав, аби Україна винесла за дужки організації, які є спонсорами тероризму. Україна виконала насправді цю угоду, але ніякого пом'якшення відношення та від з боку Угорщини до України не відбулося з приводу українських ініціатив в Євросоюзі. Тому те рішення, яке прийняла насправді Україна із блокуванням повноцінним чи частковим зараз проходження там нафтопроводом дружбою продукції нафтогазової, є прекрасним важелем впливу, з яким можна виходити на абсолютно інші уже умови взаємодії між двома країнами, тому що ми розуміємо, наскільки важливою для Угорщини є ця сировина, сировина корупційна, яку використовує Путін для того, аби робити із Орбана такого політичного розкольника всередині Євросоюзу. І от якщо ми на доброзичливих умовах погоджувалися на певні компроміси, які ні до чого не зводили, то от зараз, маючи в рукавах такий козир у вигляді цього ж нафтопроводу, набагато легше шукати компромісних рішень. Як от, наприклад, з приводу 11 тих пунктів, з приводу національних меншин, Закарпаття і взагалі не того, як Україна має будувати свою політику з приводу нацменшин. Чи то в питаннях розблокування фінансування українських, скажімо, потреб з Європейського фонду в 6,5 мільярдів доларів. Тому я тут не бачу зараз ніякої проблеми. Більше того, в нас з'явився додатковий важіль впливу на Угорщину, який трошечки послабить їхній ентузіазм в тому, аби блокувати рішення проти України. Добре, це цікавий аспект. Дякую, що ви на ньому зазначили. Нагадаю, аудиторії політолог Максим Джигун зараз був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.